Управлінням освіти, молоді та спорту Мукачівського міськвиконкому видано наказ щодо заборони збору готівкових коштів у закладах освіти, щоб запобігти корупції. Ми такий наказ видаємо щороку на початку нового навчального року, але до сих пір ми в наказах зобов'язували лише керівників і педагогічних працівників. Це в цьому наказі ми вже чітко вказали і збір коштів батьківськими комітетами, батьківськими самоврядуваннями у закладах, бо маємо ряд звернень щодо того, що батьківські комітети збирають гроші на якісь миючі засоби, на якісь ремонти, на якісь канцелярські приладі і так далі для шкіл. За словами очільниці управління освіти Мукачівського міськвиконкому, за 9 місяців поточного року для шкіл та садочків міста закуплено все необхідне на суму понад 10 мільйонів гривень. Парти, тумби, ліжка, шафи, дитячі лави для роздягання, міжкімнатні двері, тобто двері для класних приміщень, прилади електричні, це і бойлери, і пилососи, і міксери, стабілізатори, насоси, відчильники, камери відеоспостереження, холодильники по потребі, де зверталися керівники закладів, комп'ютерне обладнання, господарські товари, навчальні матеріали для кабінету географії, наочно-дидактичні матеріали на магнітах, на картинах, дитячі кухні, дитячі домики, дерев'яні іграшки, пазли, логопедичні зонди. Всі заклади раз у квартал отримують миючі засоби зі складу управління освіти, молоді та спорту. Ми колись видавали один раз на рік, потім видавали двічі на рік. Тепер ми вирішили, що ми видаємо раз у квартал, бо так є доречніше їхнє використання. Додаткового якогось забезпечення, крім того, що ми даємо на заклади освіти, не потрібно. Також щороку на кожен заклад освіти виділяють кошти на ремонтні роботи. Кожен навчальний заклад, наприклад, на літніх канікулах забезпечується грошима і будівельними матеріалами. Крім того, що вони отримують 200 тисяч на поточні ремонти закладу, крім того, вони ще отримують будівельні матеріали повністю по списку всі, які вони нам пишуть. Тобто, якщо вони нам пишуть клей для плитки, там, фарбу, все-все-все, в якій кількості вони нам пишуть у списку, в такій кількості вони то отримують. Додаткові кошти на ремонт можуть бути виділені лише з особистої ініціативи батьків і на спеціальний фонд закладу освіти. Згідно закону України про освіту, всі школи мають право мати спеціальний фонд, загальний фонд, спеціальний фонд, благодійний фонд, благодійні внески. Якщо хтось бажає допомогти навчальному закладу, то він може ці кошти перерахувати на благодійний фонд навчального закладу. Розрахункові рахунки всіх благодійних фондів мають бути, згідно наказу, доступні для людей, які бажають перерахувати туди кошти. І лише прозоро можна використовувати ці кошти благодійного фонду. На сьогоднішній день, за 2019 рік, можу сказати, що лише одна школа мала офіційні внески на благодійний фонд – це загальноосвітня школа номер 2 імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому прохання до батьків, керівників та педагогічних працівників не займатися збиранням коштів у навчальних закладах. А якщо ви стали свідком такого випадку, обов'язково повідомляйте в управління освіти, молоді та спорту Мукачівського міськвиконкому.